Горло болить. Зіпилор тамує біль у горлі. Зіпилор спрей гамує горло у дітей. А для дорослих зіпилор форта. Кожного ранку сонце встає, щоб заряджати нас енергією. Сандора – 100% сік із фруктів, заряджених енергією сонця. Сандора – сік, заряджений сонцем. Вуаля! Ого, який кашель! Чуєш це? Спробуй 2C. Гля, який розумний попуга. У нас в сім'ї всі розумні. 2C. Чуєш кашель? Спробуй 2C. 2C, 2C, 2C. 2C зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти. 2C. І ціна може здивувати. 2C Long – одна таблетка на добу дітям від 12 років та дорослим. 2C, 2C, 2C. Розумне рішення проти кашлю. Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Гарні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння, зінтаго. Рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго. У Гостомелі Кім поранило уламком. Ми взяли її на перетримку і тепер нерозлучні. Генерал втік, коли в будинок потрапив снаряд, але про нього подбали люди. Булочка врятована двічі. Один раз з Бучі, а потім зі знищеного притулку. Ваша доброта робить вас героями для тварин і надихає Пуріна допомагати небайдужим кормами, безкоштовними ветконсультаціями та розвиваючи каністерапію в Україні. Пуріна. Поруч, щоб допомагати. Така голова від перенавантаження? У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм комбіспазм. Енекспрес – це смачна суспензія у зручному стіку. Допоможе позбавити жару, болю та запалення. Дарфен Експрес – проти болю та запалення. Для дітей і не тільки. Шановні, я вас вітаю!